Валерій Стройнов своє життя пов'язав зі службою у пожежній охороні. Саме за професійною ознакою потрапив до Чорнобильської зони. Сьогодні йому 66 років, і він продовжує працювати, очолюючи пожежну охорону одного з миколаївських підприємств. На Чорнобильській станції Валерій провів півроку з квітня 1989 року. Я працював на першому і другому енергоблоках, забезпечував пожежну безпечність на цих об'єктах. Это контроль огневых работ, режим курения, при проведении ремонтных работ, которые технологически проводились по обслуживанию оборудования и самой станции. То есть я за этими вещами должен контролировать, чтобы не произошло загорания или пожара. Валерий из Чернобыля привез одно фото. Я, честно говоря, сам удивлен, как у меня получилась она, потому что пленка, как правило, там не выдерживала. Поэтому это так... Просто удача. Під час служби на Чорнобильській АЕС Валерію було 33 роки. Про загрози знав, але завдяки молодому віку та дотриманню вимог безпеки проблем зі здоров'ям тоді не відчував. Ті рекомендації, які були нам дані, не передвигатися, допустим, по пересеченій місцевості, по ґрунтовим каким дорогам, не їсти фрукти, які, допустим, там в Чорнобилі самому росли, тому що там це маленький городок такий районний, і я якраз попав з апреля по сентябрь, тобто цей період, коли якщо всі цвіти, всі сади, які там є в частному секторі, вони цвіли буйно так, много там фруктів, груші, яблуки, причому такі красиві були, і, скажімо так, росте воно, якби його сорвав би і з'їв, кажеться. Наскільки воно таке красиве. Але, звісно, ні в якому випадку. Згодом перебування у зоні відчуження таки давалося в знаки. Але Валерій стежить за здоров'ям і фізичною формою. Навіть не цікавиться, які є сьогодні для нього соціальні програми. Це і дієта, це режим питання, це образ життя, так сказати, в плані фізичної нагрузки. Тобто це все має значення. Федір Бондар, Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.